Вітаємо вас на дискусійному клубі «Так чи інакше». Ми на нашій програмі, розглядаючи різні аргументи різних позицій, шукаємо правду. Всі люди обманюють. Відомі слова відомого героя телесеріалу. Знаєте, мало кому відомо, але ще цар Давид, біблійний цар Давид, набагато раніше дійшов до такого ж висновку і написав про це у псалмі. А німецький євангельський пастор Вільгельм Буш сказав, що якби обман був волоссям, то на нашій землі не було б жодного лисого, всі були б волосаті, як ведмеді. Сьогоднішня тема – обман. Чи можемо ми обійтися без обману і чи взагалі завжди це корисно? Про це та про інше ми говоримо з нашими гостями, а також нашими експертами. Пропоную привітати оплесками наших гостей. З нами сьогодні священнослужитель Олександр Мещеряков. Дякуємо, що ви з нами. Психолог Олена Владовська. А також герої програми Олександр та Едуард, які мають прямо протилежні позиції щодо обману. Привітаємо їх. Друзі, я хочу просто попросити вас коротко, дуже лаконічно представити вашу позицію, і після того ми подивимося короткий відеосюжет. Будь ласка, почнемо із вас. Моє отношення к лжи, і не тільки моє, це те, що лож є осознанным или неосознанным искажением інформації. Ложь, она есть ложь в любом формате, позитивная или негативная, это моя позиция. И ваша позиция, что краще быть без обману, и обман – это зло в любом выгляде, да. Правильно? Дякуємо. А ваша позиция? Я соглашусь, потому как обман ведет только в никуда, ноль в полнейший. Угу. Дякуємо. Александр, ваша позиция? Ну, я поддерживаю, я за то, чтобы человек стремился принципиальной честности. Но я думаю, что, конечно, вопрос обмана надо решать не с того, чтобы стать честным. Я думаю, обмана более глубокие корни, чем просто честность и нечестность. Дякуємо. Эдуард, ваша позиция? Я не согласен ни с кем из присутствующих экспертов, потому что иногда нужно немножечко приврать. Потому что это может хорошо спасти ситуацию, но не навредив як дружбі, так і отношеннями, і чому-либо. Дякую за вашу позицію. А зараз ми подивимося короткий відеосюжет. Будь ласка, на екран. Ти коли-небудь брехав своїм батькам? Ну, не знаю. Я щось чи пам'ятаю, чи не пам'ятаю. Напевно, що колись може, але це було тільки один раз. Двозначна розмита інформація, приховування правди, відкрита брехня – усе це є обманом. Але є ситуації, коли без брехні – ніяк. Внутрішній голос кричить. Ти не можеш сказати їй про смерть батька, вона на 8-му місяці вагітності, це небезпечно для її малюка. А інший нашіптує. Ні, ти мусиш їй сказати правду, вона має право знати. Все одно, коли виявиться правда, людині, якій хотіли зробити якнайкраще, ну, вона цього не зрозуміє. Ніколи. Ніколи в житті не буває брехні людини. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Що це обман, який стосується якоїсь конкретної особи, тільки їй допоможе в чомусь уникнути чогось, то це тільки на добро. Це погано. Брехня – це дуже погано. Може бути. Поясніть. А я поступив в інститут фізичної культури, помінявши в кущах фотографію, і за мене здавав екзамени мій друг. Але я чувствував, що я не поступлю в інститут. А я приїхав в інститут львівський, от, після Кронштадту спеціально завалив там екзамен, щоб сюди поступити. Все тайне рано чи пізно становиться явою. То краще, мабуть, краще все-таки не брехати. І душа спокійніше буде. Да, і брехня є гріх. Не обмані, правильно? Але інколи буває або промовчити, або щось сказати не так, а пізніше це пояснити, що так, і сказати правду. Інколи бувають такі моменти в житті. Так чи інакше, в житті стільки непередбачуваних ситуацій, то, може, хоча б інколи можна збрехати.
Ну що ж, приступаємо до нашої дискусії. Я вас буду просити сьогодні, принаймні, говорити правду, тільки правду. Говоріть те, що ви відчуваєте, те, що ви знаєте, і говоріть ту позицію, яка близька вам особисто. Ну і перед тим, як говорити про те, добре це чи зле, давайте взагалі розберемося в такому понятті. А що ж таке обман? Хто як сприймає? Як от відрізнити обман від, можливо, помилки? Від, ну, як можна окреслити це поняття? Хто може? Ну, одна із таких формул – це сознательне іскаження правди в себе, в угоду или в вигоду для себе і в ущерб для другого чоловіка. Ну, це, мабуть, саме примітивне, що можна сказати. Незалежно від того, те, що тобі здається обманом, і ти комусь його говориш. Знаєте, я в цьому контексті, дякую, що ви допомогли, насправді я згадав таку цікаву історію, можливо, вона вам відома, про капітана корабля, який побачив, як матрос, будучи на чергуванні, випив, і він написав в цьому вахтовому журналі, що сьогодні матрос був п'яний. Знаєте, вахтовий журнал – це така річ, де пишуть тільки якісь екстраординарні випадки. І ось цей матрос, бажаючи помститися, наступного дня написав в цьому журналі фразу «Сьогодні капітан був тверезий». Знаєте, всі ми розуміємо, що формально це була правда, і це була дійсна правда, але в контексті того, що було, намір обманути був. Перед тим, як ми дійсно приступимо до дискусії, я почув таку думку, я дійсно читав перед тим, як готувався до цієї програми, що біля 30 видів обману є. Якщо ви можете буквально окреслити основні види обману, щоб ми нічого не пропустили, щоб наші глядачі розуміли, і це обман, і навіть це обман. Ну, обман может быть, это блеф, это мистификация, фальсификация, это подмена понятий, ложь во благо, детская ложь, да, сказки для детей. Ну, мы трошки сделали такой экскурс, я думаю, все погоджуются с тем, что было сказано. Так, мы трошки визначили величину цієї практики. Вона має багато граней, багато варіантів. Є тонкий обман, коли дійсно ми десь тут було такий приклад, навіть підміняємо поняття. Я навіть стикався з тим, що в бізнес-школах вчать, що заради репутації ти зобов'язаний деколи говорити більше, ніж є, і ми розуміємо, що це все обман. Отже, тепер, коли ми знаємо, що таке обман, у нас є дві позиції. Так чи можемо ми в нашому житті бути повністю лисими? По тому прикладу, по якому я сказав, чи можемо ми прожити без обману, ну, хоча б маленько? Я так розумію, у вас інша позиція? Я думаю, що ні, не проживеш. І все одно бувають такі случаї, які потрібно зврати. Наприклад? Навіть тут пример, то, що ми стоїмо, у нас останній поїзд, або у нас останній автобус, і ми в іншому місті, де негде ночувати, і черга, а автобус от-от уйде. Подходим к кассе и говорим, пожалуйста, у меня там больная мама там, или собака дома осталась, я не могу не уехать сегодня, уступите, пожалуйста. А собаки нема взагалі, да, в принципе. Да, и все здоровье, но это же ложь во благо как-то. Это и ваше личное мнение. Ну, никто об этом не догадывается. О, да. Пожалели, все, ты уехал. Ну, вот но как-то... не факт, что если вы возьмете билет, поедете, и с вами вдруг что-то это случится, не случится. Просто обстоятельства. Вот, обстоятельства. Вы поэтому... можете всю жизнь верить в Бога сумасшедшему просто. А у вас убьет какая-то машина. Может быть, конечно, хотя безусловно. Я же верила в Бога, я должна верить в свои смерти. Да, безусловно. Но дело в том, что вот на ваш взгляд, в данной ситуации вам пришла мысль вот так вот решить проблему, да? Возможно, спустя какое-то время вы бы подумали и в той же ситуации поступили по-другому. Я хочу сказать, что просто это чисто индивидуальное, субъективное решение. И так же самое про обман. Можно сказать, что вот есть социальные понятия обмана, да, глобальные такие, а есть индивидуальные, когда вы посчитаете, что это обман, а другой человек не посчитает, что это обман. Ну, Лена, мы просто дивимося, я десь підтримую. Ми завжди дивимося на результати, правда? От ми не говоримо про якісь такі абстрактні поняття, ми кажемо про те, а хто від цього постраждав? Да, ніхто ж від цього не пострадав. Навпаки. Угу. Не можна бути впевненим. Задумайтесь о тих людях, у яких дійсно щось вот таке із цієї вашої придуманої історії з воздуха взятої. А от якщо реально, скільки? 7 мільярдів населення, так? Да? Ви стоїте не в очереди з 7 мільярдів, ви стоїте в очереди із 20 чоловік. І якщо у кого-то є реальні проблеми, вони говорять, пожалуйста, уступіть. І якщо у вас є якась чоловічність, ви скажете, пожалуйста, проходіть. Так зачем врати, сказати правду? Вот, да хто говорить? От зараз ви, знаєте, якщо маса буде врати і один чоловік буде говорити правду, він теж буде вважатися як врун. Це не той примір.
Якраз хотіла б відкоментувати той випадок, про який говорив гість. Значить, він говорить, що хоче потрапити на поїзд, так, і для цього придумує якусь причину. Я вважаю, що допустимо лише якісь співмірні речі. Наприклад, якщо в нього справді щось сталося, але йому незручно про це говорити, так, і він придумує щось інше подібне, про яке зручно говорити. Це ще можна зрозуміти. А якщо в тебе дійсно нічого не сталося, то це вже дуже серйозно. Добре, дякую. Значить, ще один аргумент був такий уточнюючий. А чи можемо ми говорити про допустимість обману, якщо це співмірні речі? Мені не знаю, незручно сказати про реальну ситуацію. Я просто якісь співмірні речі говорю для того, щоб вийти чистим із води, як то кажуть, врятувати ситуацію. Олександр, можливо, ваша думка? Не знаю. Получится так, что я вроде как поддержу Эдуарда. Но не в том плане, что надо врать. А я уже говорил, когда ты спрашивал о том, что такое обман, я специально сказал, что это человек, который старается быть правильным. Вот это мое кредо. Вот. И я думаю, что в обмане надо менять парадигму мышления человека. А обман – это методы, с помощью которых он достигает определенных целей. Если у человека главная цель в жизни – сесть на поезд любой ценой, и он использует обман, не проблема. Но если у человека хочет быть цельностным, он хочет иметь семью, там нет места обмана. Поэтому мы должны выбирать, какие у нас ценности. Если для нас поезд и какие-то временные вещи более ценны, чем более долговременные или вечные, или моральные, то ну, не стоит человека судить за этот обман. У него в другом проблема. Добре, я просто... Чому ви такі впевнені, що можна обійтися без неправди? У вас, можливо, приклад якийсь є, який ви можете розказати для нас? Є. Можна, потрібно обходитися. Тому що, якщо врати, я врав 13 років. І сам себе, і окружаючим. Я потеряв сім'ю, все. От тому я проти будь-якого врання. Якщо ми не зупинимося, все буде дуже печально. Вплоть до психічних розстройств. Ми вже знову повернемося туди, де... куча лжи, она разная лжи. Бывает. А я за ложь во благо. То, что вы этим ничего, никакого вреда, если вы нагло будете врать, это, конечно, это серьезно. Но если вы ради чего-то, чтобы вам был какой-то плюс обоим, ну, это тоже не договаривать может что-то. Я вас не понимаю, извините, врать ради плюса обоим? Ну... А, Олександр, я просто... У мене, згідно вашої анкети, я так розумію, що ви були хакером до цього. Ну, да. І суть вашої роботи, справа в тому, навіть що це не суть життєвої позиції, а навіть, я так розумію, професійна. Ваше зобов'язання було правильно, користуватися. Да. В двох словах. Є определенная, допустим, інфраструктура или люди. Мені потрібно обмануть всіх і отримати доступ к самим закритим інформаційним каким-то вещам, вплоть до фінансів. Вот и все. То есть работа была такая. Но это не путать со злоумышленником. То есть я себе не забирал ничего, то есть я выполнял заказ. Но обманывать постоянно, потом это все перешло домой в семью. И когда вообще жена узнала, чем я занимаюсь, она была очень-очень расстроена. И очень плохо мы расстались. Вот, как-то так. Ну, тобто мы говорим про те, що ви на власному досвіді пережили сумні наслідки. І да. Це стосувалося не просто якихось матеріальних речей, а й стосунків. І навіть... Я потеряв всіх родних. Тобто вони живі, так. Да, ну... Очень часто в житті люди приукрашають свої якісь життєві обстоятельства, ситуації. Хоча це, кажеться, вроді небольшой обман, ну, приукрасив это, все равно это тоже тот же мелкий обман, що дякую. Було хорошо. Дякую. Я от навіть хочу підтримати, просто я вам дам ще слово. А от дійсно, от коли ми говоримо про те, що ми просто хочемо людину підтримати, от знаєте, я музикант сам по собі, я знаю, як важко сходити зі сцени, коли в тебе не вдався твір, який ти граєш, там, на скрипці чи на чому. І коли ти спускаєшся з сцени, тобі кажуть, все було гарно, все було добре, підтримати. Скажіть, будь ласка, я кажу правду чи я обманю? Я обманю. Да. Чи можемо допустити, щоб такого не було? Ну це є всюди. Ну всі це роблять для того, щоб людину підтримати. Що ви скажете про такі ситуації? Ну ми ж не можемо без них обійтися. Дело в том, что мы можем обойтись без этих ситуаций, потому что мы всегда можем найти что-то хорошее, даже если поддержать человека, если кажется якобы не за что. Поддержать в том случае, который вы привели пример, что он там неудачно выступил. Вы можете найти что-то хорошее в этом человеке и этим, подчеркнуть это. Не обязательно нужно вот именно говорить совсем не так, потому что, во-первых, человек сам может
может оценить себя. И он явно поймет, что вы обманываете. То есть ваша цель была, чтобы у вас были хорошие отношения, да? Ну или поддержать чтобы человека. Чтобы у людей был настрой хороший, чтобы он не впал в депрессию. Если человек в это не поверил или не совсем поверил, вы не достигли своей цели. Смысл этого делать? То есть есть всегда какой-то вариант. Я еще хочу дополнить за музыку. Если каждому музыканту, который плохо выступает, говорит, что он хороший, нечего будет слушать. Дякую. Еще какие-то, можливо, обставы? Свое мнение по этому поводу. У нас программа так, как бы немножко в черно-белом формате, и даже по нашему слогану видно это. Но на самом деле жизнь, она не такая монотонная, наверное, черно-белая, она намного более... Ну, разнообразная палитра, так? И когда мы говорим об обмане, мы говорим о том, что ну, пытаемся занять какую-то крайнюю позицию, хорошо это или плохо. Я считаю, например, что это может быть и хорошо, и может быть и плохо. Ну, то есть для меня лично не всякий обман является ложью. То есть ложь – это сознательное действие по отношению к кому-то. Ну, к примеру, когда со мной что-то может случиться, и я получаю какую-то вещь или какую-то травму, так, и я об этом могу сообщить своим родителям, но я не буду об этом говорить так откровенно и явно, как это, возможно, было на самом деле. И чтобы их захистить, для того, чтобы они были да, более-менее в равновешенном состоянии, я скажу, да, я немножко там повредил себе какую-то часть тела. Сейчас, знаете, я хочу зупинитись на цьому моменті. Насправді, коли ми говоримо про дітей і батьків, тут навіть двохстороння є ситуація. Напевно, нам всім відома історія про Томаса Едісона, про лист, який отримали батьки щодо того, що він не зможе навчатися в школі, тому що він є розумово відсталий. І батьки йому прочитали його прямо в протилежному вигляді. Вони йому сказали, ти не зможеш вчитися, тому що ти настільки унікальний, ти настільки розвинутий, що ти будеш змушений вчитися тільки от вдома разом зі мною, тому що там не мають тебе чого навчити. І ми знаємо, ким став Томас Едісон. Це великий винахідник. Я хочу почути вашу реакцію щодо такого обману в таких от обставинах, але це ми зробимо після короткої паузи. Залишайтеся з нами. Честным трудом денег не заработаешь. Ну, уточнить просто. Вы сказали, что не всякие ну, как бы искажения действительности являются обманом. Они не обманут. Они действительно в это верят, так считают. Если запустить какой-то дурной слушок про него, всем сразу станет сразу интересно. Да, есть причина обмана, как обычно это... Вы дивитесь программу «Так чи інакше» и сегодняшняя тема «Обман». Отже, перед тим, як вийти на паузу, ми обговорили момент, коли діти, захищаючи батьків, не говорять всю правду, розуміючи, наскільки в силу їхнього здоров'я, в силу їхньої любові також, а вони можуть переживати про якусь ситуацію. Або ж навіть батьки, захищаючи своїх дітей, також не договорюють до кінця правду. От я звертаюся до тих людей, які проти правди в принципі. Чи не є це приклад і аргумент того, що все-таки обман має місце в нашому житті задля блага? Хто ще може сказати? Олександр. Ви знаєте, історія. Два чоловіка поїхали на море, віддихали на одному побережжі. Одного спрашивают, як? Одно, це отлично. Второй говорит, ой, хуже нічого не було. Вони на одному морі були, але у них різні впечатлення. У того ожидання сповнились, у того ні. Тому, коли мама говорить своєму дитину, ти у мене найкращий, это не значит, что она провела конкурс красоты, и он выиграл этот конкурс. Он для матери самый лучший, лучше нет. И она обманывает или говорит правду. Когда Эдисону говорил, ты для нас самый умный ребенок. Я думаю, что здесь надо это тоже... А когда запитывается у вас, как у вас справы? Можливо, батьки, а можливо, просто... Вы кажете, добре. Просто, чтобы людей не втомлювати, ты на проблемы, какие у вас есть. А что тут? Дело в том, что да, действительно, не всегда хочется погружать человека в свои проблемы, потому что у человека есть и его проблемы, кроме моих. Но когда человек спрашивает, как у тебя дела, я говорю, у меня хорошо дела. В принципе, это не значит, что я обманул. В принципе, это значит, что у меня дела не настолько плохи, чтобы ими делиться и просить помощи. Может такое быть? Друзья, мы сейчас обговорили много аспектов и потенційних аргументів, що без обману ніяк. Я хочу почути від тих, хто каже, що ми можемо жити без обману, конкретні аргументи і приклади, що ми можемо, навіть в складних обставинах, навіть тоді, коли ми можемо підтримати і хочемо підтримати, зробити це без обману. Які у вас є аргументи? Будь ласка. Психологи говорять, що найчастіше обманюють ті, в кого немає часу обдумати якесь рішення. Ну, це пов'язано з тим, що є якийсь інстинкт самозахисту, так, і якась людина думає перше про те, чи буде безпечно це говорити, чи
це не буде їй дискомфорту чи негативних наслідків від цього. І тому вона щось вигадує. Тобто вона би могла зробити це нормально, просто вона не обдумала, не врахувала всі можливі. Так, і тому я думаю, треба, щоб кожен продумував якісь собі ситуації, в яких він може опинитися, і щоб він, в принципі, готував себе до цього і знав, як не обманом, а іншим шляхом вийти з цього. Олена, причини обману. Вы как психолог? Да, есть причина обмана. Как обычно, это является страх. Либо сильное желание получить что-то. И, ну, как в основном, это вот такие два ключевых таких момента, которые влияют на то, что человек обманывает. Вот. Относительно того, что было раньше, примеры приведены, да, вот, от моря. Есть позитивный, негативный взгляд. Насколько человек реально ощущает и верит в это, и он передает так информацию. Да? Если мы говорим уже о передаче информации, и сейчас соизмеряем ее с позиции ложь это или правда, это неправильно. Нельзя так информацию рассматривать. Обман – это когда я кажу те, що не співпадає із моїм розумінням правди. Коли я, для мене це щось правда, а я говорю неправду. Да. Я так розумію. То есть определенные намерения. Если действительно, намір обманути. Да, если действительно родители считают, что хоть и все говорят вокруг, что его, их ребенок не соответствует чему-то, но они считают, что они уникальны, они не обманывают. Они действительно в это верят, так считают. Вот. Но если другой вопрос, если они не верят в это, і говорять так. Тоді вони обманують ребенка. Знаєте, це, напевно, ціла тема, але ми живемо зараз в світі соціальних мереж. І ми знаємо, що соціальні мережі – це місце, де обман особливо розповсюджений. Скажіть, будь ласка, ви як психолог, просто я хочу продовжити цю тему. А які причини є тих ситуацій, коли люди показують себе з тієї сторони, ну, з якої, насправді, можливо, це навіть придумана сторона, насправді, це не та людина, як вона показує себе на... через фотографії, через пости, через інформацію про себе. Які причини і які наслідки можуть бути? Обычно человек себя перекрашивает, то есть либо у него занижена самооценка, либо он не осознает себя, насколько он... скажем так, полноценная личность, и он пытается себя приукрасить, добавить так, как ему кажется, в его понимании должна быть полноценная личность, либо та личность, которой он восторгается, да, либо ему нравятся те качества, которых в нем не присутствует, он их добавляет искусственно. То есть это определенные комплексы. Вы сказали, что не всякие, ну, как бы искажения действительности являются обманом. То есть, если это мое отношение, я считаю это правдой, то это не будет обманом по отношению к кому-то другому. Так я понял или не? Ну вот мы говорили еще о том, что есть сознательный и несознательный, да, обман. Да. Например, человек, вот вы в принципе тоже немножко об этом говорили, что вы не считаете это обманом, если человек не осознал этого, не понял, да, что он обманул, ну случайно или как-то сложились так обстоятельства, не осознал еще до конца человек. Вот. Возможно, это его понимание. Возможно, если окружающие поняли, что это обман, человек может осознать, например, раскаяться в этом обмане, может дальше продолжать оставаться, пребывать в этом состоянии. Ну, по сути, это обман, это введение кого-то в состояние, ну, обманутого. Искажение информации, да. Это искажение истинной информации. Истинной. Прошу. Ну, взагалі, обман, якби, чи чесність навіть говорити, дехто вважає це поняття таке відносне. Але Біблія висвітлює це, ну, як принцип, не просто відносне поняття, як принцип. Коли ми говоримо правду, по-перше, ми знаємо, що за нас вступається Бог. А Бог, він може обернути наслідки абсолютно, як ми думаємо, що обернеться все негативно, може повернутися позитивно. Дякую. Тут така сильний аргумент з біблійної, з точки зору біблійної моралі, коли ми кажемо про те, що якщо Бог пропонує певний принцип, значить він готовий, знаючи більше шляхів вирішення ситуації, заступитися за тих, хто є принциповим. Ті, хто вважає, що прожити без обману можна. Я розумію, що в теорії все можна. Питання, де брати сили? Які установки, чи як готуватися до цих ситуацій, що повинно бути у мене тут всередині, щоб коли я стикнуся з складною, можливо, в певному розумінні тупіковою ситуацією, коли я не буду бачити іншого виходу, аніж обманути, як мені все-таки знайти ці сили, залишитися чесним? Можливо, психолог, можливо, вчинослужитель? Ну, тут ми вже заговорили за Біблію. Дійсно, я представляю Біблію, ну, один із таких моментів, це як інструкція. Да? Ви берете інструкцію, якщо ви все робите правильно, у вас виходить хороший результат. Тобто, якщо ти все робиш правильно, буде хороший результат. За результат відповідає Бог.
Ну, я так верю. Угу. Если я делаю по-своему, кто отвечает за результат? Давай. Да, я отвечаю за результат. Я не контролирую жизнь, я не контролирую обстоятельства, я не знаю, что будет завтра, я не знаю, что будет сейчас. Я не могу отвечать за результат. Поэтому самое логичное, даже не с точки зрения духовного человека, религиозного, делать все правильно, чтобы получилось хорошо. Поэтому Библия, она однозначно говорит о том, что надо быть честным человеком, принципиально честным. Я все-таки до психолога. Я знаю просто людей, які, ну, дійсно просто фанати пліток, фанати того, щоб говорити неправду. Я не знаю, це взагалі, можливо, захворювання таке є, а можливо, це просто якась схильність, проти якої потрібно виховувати якісь риси характеру, чи якась методика є, що ви можете сказати? Да, як це було? Може бути черти характера, це може бути привіта культурою, може бути привіта взаємоотношеннями в сім'ї, в тому обществі, де чоловік розвивався. І потім все починається з маленького. Чоловік починає так же само, як і лож. А починається з маленького і якби благородне. Но человек такое существо, что оно не останавливается, а развивается во всех сферах. Вот. Поэтому так же самое, если человек постепенно пробует сплетничать, он может со временем уже не замечать, как он часто это делает, и что это, скажем так, может как бы вредить очень сильно окружающим, либо его это может вообще не беспокоить. Вот. Поэтому, кроме сплетен, бывает еще много разных других. Ну, это факт, а выход? Да. А выход... Воспользоваться моментом, да и все. Есть же сарафанное радио. Есть, допустим, у вас открылся магазин. Но кроме этого района, где он открылся, про него никто не знает. Если запустить какой-то дурной слушок про него, всем станет сразу интересно. А что же там такое? Я знаю, это мой дед, Дима мне рассказывал такую интересную историю постоянно. Он несколько раз мне этот анекдот рассказывал, и мне всегда был смешный. Про то, как по рынку ходила людина и постоянно чула там вигуки. Гарячі пиріжки, гарячі пиріжки. Ну, нарешті він купив ті пиріжки. Вкусив, а вони ж холодні. Він підходить і каже, то як, гарячі, як вони холодненькі. Та це ж назва така. Тобто дійсно десь навіть, я не знаю, чуть не методи маркетингу такі є. Так, це вполне нормально. І якщо ви чесним трудом, денег не заработаєш. Отже, вихід. Який вихід і де шукати сили, якщо ви вважаєте, що ці сили можна знайти? Хорошо, даже. Этот вопрос, то, что я говорил, что надо менять не подход, а парадигму. То есть, если человек, опять же, если он верит, что он живет только в этой жизни, и на этом конец, конечно, надо рвать когти, надо лезть, надо по головам занимать лучшее место и как-то более-менее комфортно прожить остаток там 20-30 этих несчастных лет. Но если человек верит, что этим все не заканчивается, если человек хочет узнать законы, по которым идет жизнь, я думаю, надо этим законам соответствовать. Я, например, считаю, что Библия – это абсолютный закон для каждого человека, что Бог создал человека для определенной жизни. Лошадь ест солому. Для нее это самая вкусная еда. Бог для человека тоже написал определенные правила. Мне не нравится то, что есть лошадь. Поэтому Бог сказал, будь честным, будь принципиальным. Бог дал 10 заповедей. То есть это Творец, который создал человека, он написал к нему инструкцию. Тем Александр... не менее, вы сидите на стороне, где лгут. Почему? Меня посадили здесь. Александр, я просто, если мы уже говорим сейчас про религийный аспект, и в принципе Библия для нас аргумент, скажите, пожалуйста, чи не є в Библии не одна навіть, а більше історій, коли люди, які в кінці кінців були названі праведниками, вдавалися до обману? І більше того, можливо, навіть є історії, я, наприклад, знаю історії, коли в Біблії явно навіть не звинувачуються такі люди, не каже Бог, що ти грішник, тому що ти обманув. Ну, будь ласка. Так, звісно, ви знаєте, Біблія – це ж не мемуари Брежнєва, там є все, що відбувалося. Якщо людина робив правильно, в Біблії написано, що він поступав правильно. Якщо людина робив помилки, там пишеться все, что человек делал, абсолютно откровенно. И это книга, которая помогает нам понять, что даже такой человек с ошибками, он потом восстанавливается и возрастает. Как морально, духовно, социально, как угодно. Да, поэтому там люди, наверняка вы найдете, что там люди и обманывали, и убивали, еще многих вещей делали. Но вы посмотрите, в конце концов, как они закончили. Не так давно закончился чемпионат Америки, Копа Америка, да, и Месси промахнулся в финале с пенальти. Бог. Это лучший игрок в мире, он промахнулся. Может человек ошибаться?
То есть вопрос не в том, сколько я ошибался, вопрос в том, кто я такой, куда я иду. Да, действительно, в Библии есть примеры, когда обманывали великие люди. Но вопрос такой, как они потом к этому относились? Пытались ли они что-то исправить? Как к этому Бог относился? Дякую. Ми підходимо до дуже важливого моменту. І ви зможете всі висловитися. А чи є ситуації, коли не те, що не можна уникнути обману? Можна, але чи варто уникати? Ми про це, а також про інше, будемо говорити після короткої паузи. Шановні телеглядачі, залишайтеся з нами. Нагадую, що в нас працюють групи в соціальних мережах, де є багато додаткової інформації, де ви можете висловити свою думку і проголосувати. Приєднуйтеся до нас і залишайтеся на телеканалі «Надія». Підніміть руки ті, хто вважає, що без обману взагалі прожити на практиці важко або неможливо. Я впевнена, на 90%, що тут в студії в нас немає тієї людини, яка в житті жодного разу не обманула. Мій життєвий принцип – це завжди говорити правду. От я вам не вірю. Понимаете, я вам не верю. А это уже как бы ваши проблемы. Ну, делай как надо и будь что будет. Ложь во благо – это нормально. Ви дивитесь програму «Так чи інакше», наша тема – обман. Ми закінчили на тому, що так, згідно біблійній, в тому числі, моралі, обман – це щось негативне. Я знаю, серед шести огид того, що для Бога огидним, два рази зустрічається саме обман, тобто там брехливий язик, і, мені здається, людина, яка роздмухує ці брехні. Так ми говоримо про те, що, в принципі, ці внутрішні сили, якщо є оцей моральний стержень, можна шукати для того, щоб залишатися чесним. Але ми підійшли до цікавого моменту, чи не буває ситуація така, коли ми стоїмо перед вибором або обрати менше зло, або більше зло. Є такі ситуації, я попрошу, можливо, Едуарда, ми спілкувалися до програми, що це за ситуації? Я взял такую ситуацию, что у парня обнаружили рак. К девчонке он это не сказал, потому что это бы серьезно, ну, как ее психику, так и отношение к нему, она более была бы, ну, как-то рядом с ним или то. В общем, он просто уехал и никому ничего не сказал, он просто уехал. И, ну, как бы он где-то умер, но девчонка восприняла это как просто он ушел. Это ложь во благо, то, что никаких переживаний после не будет, никакой депрессии. Возможно, бы эта девчонка вообще скинулась откуда, или как она закончила бы свою жизнь после этого, ну, чтобы узнала, что ее парень был вот так вот. Это неизвестно, но он сделал как бы ложь во благо. А какая наша реакция на эту историю? Опять-таки, я хотела бы отметить, что это его личное измерение понятия лжи во благо. Вы можете кто-то сейчас определить, что значит ложь во благо в вашем понятии? И у каждого, возможно, будет разное понятие. Может быть, вообще этого понятия не будет. Ну, ладно, я вас зупиню, ну, например, стандартные истории, но я их назову, потому что это, по сути, аргументы. Перший варіант – це коли лікар рекомендує родичам не говорити правильний діагноз хворому для того, щоб хворий зміг прожити довше, а можливо і вилікувався. Або другий випадок – це дуже популярний випадок, коли під час Другої світової війни люди, які переховували євреїв для того, щоб врятувати їхнє життя, були змушені, обираючи смерть цієї людини чи захист її, говорили, що в мене нема такої людини, в мене її ніколи не було. І обманюючи, по суті, роблячи десь крок вліво від тих принципів, про які ми говоримо, а ми знаємо, що деколог, він вміщає в себе і не вбий, і не обманюй. А вони казали, окей, не обманюй, ми це не будемо зараз згадувати, цей принцип, тому що на кону стоїть життя людини. І я, користуючись, можливо, цим духом закону, любов'ю, ми знаємо, що в центрі всього любов, хочу захистити цю людину і таким чином обманюю. Да. Що ми можемо про це сказати? Смотрите, з трьох прикладів, які ви привели, ви сказали тільки один случай, реально, який можна віднести до лжи во благо, коли прятали людей, да, дабы спасти їх. Всі остальні случаї, результат, який результат? Ваш случай, якщо ми говоримо ложь во благо, где благо? Конкретный случай, что этого блага. Мы не знаем, какая была психика у девчонки. Может, там любовь была сумасшедшая. Сейчас, если парень и девушка любят друг друга, они готовы на многое. И если бы, ну, я опять же повторюсь, как бы закончила жизнь девчонки, это бы уже, возможно, она умерла бы до того, как умер парень. Если бы привели такой пример,
значит, пример должен быть до конца. Вы привели не, ну, как бы незавершенный пример лжи во благо. То есть, если мы говорим, что ложь во благо, вот такой пример, вот такой результат этого блага. Вы сказали пример, который якобы лжи во благо, но результат неизвестен. Во благо он был или не во благо эта ложь. Вот в чем, как бы, о чем я хочу сказать, что если конкретный случай, что была спрятана семья какой-то семьей, и они вынуждены были сказать ложь, что они кого-то прячут, они спасли людей. Вот результат, вот история, вот пример, вот результат, допустим, лжи во благо. Все остальные случаи... Я разумею, Александр, ваша реплика. Причем здесь евреи, семья? Не, вот вдруг просто эта семья через 25 лет совершит массовое убийство какое-то? Ну, тоже, это не во благо вы их спасли на самом-то деле. Мы не можем будущее просмотреть. Евреев и отношений. Просто здесь имеется в виду, ну, не отличает наш психолог, что это вот еврейская семья, а это вот просто отношения. Здесь имеется в виду, что здесь конкретно четко известно, что это ложь во благо. А вот о девушке вы сказали, что, возможно, у нее слабая психика, и, возможно, это бы, ну, как-то... Друзі, в мене є два запитання. Це тільки можливо. Дякую. Два запитання. По-перше, щоб ми чітко зрозуміли загальну ситуацію, яка, можливо, відображає ситуацію в суспільстві. Підніміть руки ті, хто вважає, що без обману взагалі прожити на практиці важко або неможливо. Підніміть руки. А ми бачимо 50-50. Ви підняли руку. Скажіть вашу позицію. Я погоджуюсь з тим, що все-таки неможливо, тому що якщо дивлячись на реалії життя, я впевнена на 90%, що тут в студії в нас немає тієї людини, яка б в житті ні разу, жодного разу не обманула. Це перше. Друге, хотіла би привести, ну, свій особистий досвід негативний. На жаль, вже майже 12 років мучаємося, скажімо так, тому що мого батька був рак, і ми все-таки вирішили не сказати йому про це. І ми досі, ну, ми часто, особливо останнім часом, часто згадуємо про це. Дякую, дякую. Хотів би все-таки звернутися до вас. Так, ми забираємо історії, коли ми не знаємо, як би закінчилося, якби ми сказали правду, можливо, було б краще, і це дійсно великий ризик. Так, ми забираємо практику, тому що ми не кажемо про те, якщо більшість це роблять, значить це хороше. Це також не аргумент. Але все-таки аргумент останній, про сім'ю, яку врятували люди від смерті, від того, що, можливо, оці війська могли знищити. Ми говоримо про історію, коли ми знаємо завершення. Люди врятувалися, люди залишилися живими, тому що був єдиний вихід – це сказати неправду. Чи можемо ми сказати, так, оце той момент, оце та маленька частинка обману, яку ми кажемо, окей, мотивація правильна, значить він хороший. Я все-таки от Александра поддержу, он говорил мысль, не знаю, слышали вы или нет. Вы знаете, мы ведь не хозяева обстоятельств, правильно? И мы не можем сказать, что действительно дальше было и с этой семьей, и с нами, кто были эти люди, которые приходили расстреливать, как мой обман на них повлиял, на их будущее. Поэтому я думаю, с точки зрения верующего человека, я доверяю свою жизнь Богу. Но я не хотел бы, еще раз сказать, свои методы навязывать человеку, который к этому не подготовлен. То есть я не требовал бы от человека кристальной честности, если у человека нет доверия Богу, если нет надежды какой-то, если нет уверенности, если нет сил. Это просто выше его сил. Так же, как от ребенка мы не можем требовать, чтобы он поднимал какие-то грузы, вот, потому что у него слабая физиология. Вы, напевно, знаете про две, ну, можно сказать, світоглядні позиции. Это ситуационная этика и это этика принципов. Напевно, ситуаційна етика більш популярна сьогодні. Ми зараз говоримо і про New Age, і про інь-янь, коли ми кажемо, що в білому завжди є трошки чорного, а в чорному є завжди трошки білого. Суть ситуаційної етики, яку заснував Йосиф Летчер, він сказав, любов завжди знайде вихід. Є інший принцип. Є етика принципів, яка говорить про те, що правило – це правило. Так, є якісь... Якась книга, ну, якщо ми говоримо про християнство, це Біблія, яка визначає ці правила. І за результати цього правила відповідає уже Бог, якщо ми говоримо про християнство. Знаєте, я хотів би дійсно це підняти питання, що ви думаєте про одну і іншу позицію, тому що насправді ми в житті дуже часто стикаємося з ситуаціями, коли в нас є два шляхи – одне зло або інше зло. А як в таких ситуаціях вирішувати проблеми? Коли я стою перед злом і злом. Із двох зол вибирати. Худше. Ну, це той варіант, який пропонує ситуаційна етика. Прошу. Це не біблійське вираження, але воно мені дуже подобалось. Не знаю, хто його автор. Воно довго було девізом у мене в житті. Делай як треба і будь що буде.
пропоную, щоб кожен з нас на завершення коротко сказав свій досвід. До чого приводить та позиція і та життєве кредо, яке ми використовуємо конкретно щодо обману? Почнемо з вас. Мой жизненный принцип – это всегда говорить правду. И я стараюсь преподнести или сказать информацию, найти позитив и лучшее в этом, и сказать об этом в лучшем формате. Как вам живется? Слава Богу, очень хорошо. Вы не собираетесь меняться? Я, честно говоря, получаю от этого удовольствие, честно и искренне говорю. Дякую, аплодисменты. Я думаю, вартує привітати таку позицію. Эдуард. Напевно, логічно до вас перейти відразу ж. Я, чесно, я не вірю, що у вас все ідеально. А я не говорю, що у мене все ідеально. Ні, в смислі, смотрите, ви говорите, я придерживаюсь тим принципом, що я не вру. Но ви і самі осознаєте, допустим, прийшов к вам пацієнт, і ви, та тут уже все, гори сарай, гори і хата. Но при этом ви как бы не договариваєте, да, йому это? Ну, как-то... Тоже обман, да, считается? А вы обман, временно считается? Обманываете, пока вы не вылечите. Вы не скажете, он же пришел, боже, сделайте что-нибудь, я неуравновешенный. А вы говорите про себя, тут уже все, ничего тут не сделаешь. Дело в том, что я так про себя не говорю никогда. Ну вот я вам не верю, понимаете, я вам не верю. А это уже как бы ваши проблемы. Ну, дело в том, что большинство людей могут такое вам сказать. Дело в том, что если уже говорить конкретно случай, что я подумала о человеке что-то, даже если говорить о консультации. Вы даже сказали, то есть вы иногда думаете. Нет, вы сейчас меня не анализируете. Нет, просто оно так и есть. Потому что это уже другая тема передачи. Например, если мы говорим о том, что... Мы уже говорили где-то в этих примерах, что мы что-то думаем, но мы не говорим так, да, как есть на самом деле. Это не значит, что мы обманываем. Эдуард, ваша позиция, и я мы идем считаю, что ложь во благо – это нормально. Друзі, давайте ми привітаємо Едуарда, подякуємо за його позицію, і відразу ж так вже склалося, що Олександр, тоді скажіть вашу позицію. Чому я змінився радикально, різко? Був дом – нет дома. Були друзі – нет друзей. Була сім'я – нет сім'ї. Все. Врать во благо? Какое благо? Что такое благо? Вообще, вот теперь резюме. Я нічого тепер не боюсь. Мені жити легко. Друзі мої, аплодисменти нашому третьому експерту, нашому гостю. Олександр, ви останній сьогодні? Ваше резюме. Проникаю з сочувствием к Эдуарду, тому що я був молодим чоловіком, врав направо-налево ради вигоди, без вигоди, ради інтересу, утром, після обіду. І ніяких последствий страшних в этом не видел. Точно так же думал, пока у меня, еще раз говорю, не поменялось мышление, пока я не увидел совсем другую жизнь, я не встретился с Богом, Бог изменил мое мышление. И отношения к лжи изменились не из-за того, что я увидел плохие последствия, а потому что я стал другим человеком. Бог поддержит людей, которые на светлой стороне. Олександр, дякуем, аплодисменты вам, наши шановні телеглядачі. Я надіюсь, ця програма була корисна для вас. Насправді, кожного дня ми зустрічаємося з величезною кількістю виборів, де нам потрібно робити крок вправо або крок вліво. Давати хабар чи не давати? Брати хабар чи не брати? Вести чесний бізнес чи вести бізнес так, як його ведуть більшість, можливо, сьогодні в нашій країні, можливо, в іншій країні? Обманювати, зрешті-решт, чи не обманювати? Ви знаєте, насправді є багато прихильників однієї позиції і іншої. Я пригадую для себе, що колись ця ідея мета виправдової засоби привела навіть до великих хрестових походів, коли гинули невинні люди, дуже багато людей. Не знаю, як ви, але я для себе, слухаючи різні аргументи, прийняв рішення, як людина, яка вірить в Бога, якщо Бог мені довіряє, я хочу йому довіряти, я хочу бути принциповою, а навіть якщо я не бачу, що буде далі, не знаю, як вирішиться справа далі, я готовий зробити цей крок в нікуди, можливо, в моєму розумінні, для того, щоб, можливо, в майбутньому побачити великі чудеса у своєму житті. Однозначно, ми не можемо засуджувати тих людей, які, маючи хороші мотиви, десь поступалися тим принципам. Але якщо ми бажаємо побачити більше у своєму житті, бажаємо мати дійсно чисту совість і, можливо, великі чудеса пережити у своєму житті, напевно, принциповість – це також хороший шлях.
Поступати так чи інакше – це вибір кожної з нас. Залишайтеся з нами, чекаємо вас в наступній програмі «Так чи інакше». До зустрічі!